Вітаю в ефірі «Зона ризику». Хоча б раз в житті, хоч один із нас стає власником чи то квартири, чи то земельної ділянки, чи то транспортного засобу. І коли ми купуємо щось коштовне, відповідно, мусимо платити податки. Зовсім інша справа, коли нам щось дарують. Тому громадяни укладають замість договорів купівлі-продажу дарчі. На що наражають себе ті, хто хочуть обманути державу, сьогодні у передачі. І, власне, Анатолію, з чим звертаються ошукані? Ну, по-перше, звертаються не тільки ошукані. Багато в мене є таких клієнтів, які спочатку звертаються з проханням роз'яснити. От буквально кажу так, як люди звертаються. Що краще? Договір дарування чи договір купівлі-продажу? Ну, з юридичної точки зору, я вважаю, який є в людей намір чи подарувати, чи купити, продати, такий договір необхідно укладати. Але, так як ви зазначили в своєму вступі, дійсно, люди в нас хочуть зекономити. Ну, я особисто не вникаю в тонкощі оподаткування цих операцій, тому що, як мені відомо, що оподатковується як договір купівлі-продажу, так і може оподатковуватися це договір дарування. Єдине, на що б я зразу хотів звернути увагу наших глядачів, це на те, що як один, так і другий договір судом може бути визнаний недійсним, або може, ну, може бути визнаний розірваним. Тому як є небезпека одного договору, так і другого. А для кого є небезпека? Для тої людини, яка щось придбала, чи для тої, яка або дарує, або продає? Ну, як правило, більші ризики несе той, хто придбав, але я зустрічав в своїй практиці випадки, що й несла ризик та людина, яка продала, скажімо так. Коли людина продає, а, наприклад, ну, там вчиняється інший правочин, є поняття фіктивного, також цей правочин може бути скасований. І людина може потім не повернути ні своє майно, ні свої гроші. Отже, коли ми кажемо, чим ризикують, то ризикують і грошима, і майном. І майном, так? Так, звичайно. І, власне, чим ви можете допомогти? І чи можете допомогти? Звичайно, допомогти можна, але, знову ж таки, я кажу, необхідно спочатку розібратися з тим, що люди мають на меті. Звичайно, ну, приведу такий приклад з життя, він стане всім зрозумілим. Батьки хочуть передати там квартиру, власність дитині, так? Наприклад, вона одружена. В такому випадку я би рекомендував укладати договір дарування. Чому? Тому що по договору дарування на це майно не розповсюджується режим спільно нажитого майна. І тому це майно в подальшому, ну, звичайно, дай Бог, щоб всі добре жили, але всяке буває. Тобто воно не може бути об'єктом поділу. Тому що, знову ж таки, я зустрічав випадки, коли, ну, люди говорять, так, от я... Щось ми не думали про договір дарування, заключили договір купівлі-продажу, і там зять чи невістка, ну, неважно, фактично став безпідставно співвласником половини того майна, тому що воно придбано в шлюбі. Тобто я би хотів поділити тут, ну, на кілька таких моментів, чому наші люди хочуть щось зекономити. Перше, це, скажімо, зменшити суму оподаткування, це основна мета. Друга мета – це, наприклад, якимось чином зменшити свої, ну, такі адміністративні, скажімо, витрати. Тобто те, що стосується заключення самої угоди. Зокрема, наприклад, на даний момент, ну, в принципі, це більше питання нотаріуса, але для договору купівлі-продажу необхідна експертна оцінка, яка йде, ну, узгоджується там з Фондом державного майна України. Я думаю, час якраз почути, так, що ж таке оцей договір дарування і чим він відрізняється від договору купівлі-продажу? Ну, договір дарування – це безоплатна передача майна від дарувальника до обдарованої. Дарувальник не має права вимагати якихось матеріальних вигод чи інших правових наслідків свою користь. А договір купівлі-продажу – це коли продавець передає майно покупцю за кошти. В тому і різниця. І якщо, так як сказав пан Анатолій, це договір купівлі-продажу, то, ну, реально покупець дає гроші, то я б не рекомендувала людям робити договір дарування.
Тому що в разі розірвання, чи за згодою сторін, чи в судовому порядку, покупець може повернути собі, покупець не поверне коштів, оскільки в договорі дарування не зазначено жодної суми. Це є безоплатна передача майна. І в цьому великий ризик. Мабуть, найбільший ризик. Так. І хочу сказати, якщо це чужі люди між собою, не першого ступеня споріднення, то, звичайно, вигідніше робити договір купівлі-продажу. При посвідченні нотаріус стягує більше, ніж при договорі дарування, зокрема, при договорі купівлі-продажу стягується 2%, плюс нотаріальні послуги. А при договорі дарування – лише 1% нотаріальні послуги. Але інколи краще трішечки переплатити і бути впевненим у майбутньому, що немає ніякого ризику в разі розірвання договору, що особа собі зможе повернути кошти, які вона витратила на придбання майна. Отже, враховують і вартість, і, мабуть, і площу майна також при заключенні угод. Так, от скільки оплачує власник малосімейки в середньому, і скільки людина, яка придбала будинок в Кончі-Заспі? При договорі відчуження нотаріус при даруванні, як я сказала, 1% стягує, а при договорі купівлі 2%. Йде мова вже про оподаткування. Якщо майно більше, ніж 100 квадратних метрів, то там вже може бути податок. Така різниця. Отже, окрім мита, є ще й податок. І на початку я казала, що людина сплачує чималі податки. А чи дійсно вони такі вже чималі, чи варто через ось цю суму, яку сплатить людина, так ризикувати, чи можна ж взагалі фактично без усього залишитися? Звичайно. Я хотів би роз'яснити, мабуть, нашим глядачам, які ж ставки податку застосовують і до одного договору, і до іншого. Ставки податку як для одного, як для договору купівлі-продажу, так і для договору дарування одинакові. Є три ставки податку. Для громадян-резидентів, тобто для громадян України, ставки податку 0,5%. Для громадян-нерезидентів ставка податку становить 15%. Від чого залежить така ставка податку? Що стосується договорів дарування, то залежить від того, який ступінь родинного зв'язку із обдарованого і з дарувальником. Якщо обдарований із дарувальником має перший ступінь родинного зв'язку, а сюди відносяться батьки платника податку, чоловік чи дружина, відповідно, і діти, то тоді ставка податку буде становити 0%. Якщо ж дарувальник із обдарованим має інший ступінь зв'язку, тобто не перший, а другий ступінь родинного зв'язку, то ставка податку становитиме 5%. Причому хочу наголосити, що немає значення вид подарунку, який отримується. Тобто це може бути як рухоме майно, так і нерухоме майно, так і, скажімо, кошти і об'єкти комерційної власності. Все залежить від ступеня обдарованого із дарувальником. Якщо ж у подарунок отримується від нерезидента або подарунок отримується нерезидентом, то ставка податку буде становити 15%. Що стосується договорів купівлі-продажу. Хочу тут зауважити, що тут потрібно визначитися насамперед, скільки часу у власності перебуває той чи інший об'єкт, який, скажімо, відчужується. Якщо відчужуються такі об'єкти нерухомості, як квартира, житловий будинок, чи частина житлового будинку, чи частина квартири, тобто житлова нерухомість, або якщо відчужується земля у межах норм, які визначені статтею 121 Земельного кодексу, і за умови, що такі об'єкти житлової нерухомості і земля перебуває у власності платника податку понад 3 роки, то тоді ставка податку буде становити 0%. Іншими словами, такий дохід не оподатковується. Якщо ж, скажімо, ті самі об'єкти нерухомості отримуються, вірніше, реалізовуються, але вони перебували у власності платника до 3 років, то ставка податку буде становити 5%. Якщо платник податку реалізовує інші об'єкти, ніж ті, що я зазначив, тобто інші, скажімо, якісь об'єкти незавершеного будівництва, тобто не житлова нерухомість і не земля, ставка податку буде становити 5%, незалежно від того, скільки такий об'єкт
перебував у власності платника податку. І а транспортні засоби? Якщо реалізовуються транспортні засоби, тут чуть інший порядок, я зараз розкажу про це. Що стосується громадян-нерезидентів, значить нерезиденти, які реалізовують нерухомість, ставка податку для них становить 15%. Причому базою оподаткування є ціна, яка визначена у договорі купівлі-продажу, але така ціна має бути не нижча, ніж та, яка зазначена в акті експертної оцінки. Що стосується рухомого майна, то хочу зазначити, що тут діють такі самі ставки податку, але яка тут є особливість? Якщо громадянином реалізовуються такі види рухомого майна, як автомобіль, мотоцикл або мотороллер, і такі об'єкти рухомого майна реалізовуються, один з таких об'єктів і перший раз протягом року, то тоді ставка податку буде становити 0%. Тобто дохід від продажу таких об'єктів не оподатковується. Якщо ж реалізовується інше рухоме майно, ставка податку становитиме 5%. Для нерезидентів ставка податку 15%. Якщо комусь надто часто щось дарують, от півроку не пройшло, знову наступний подарунок. От якось оподаткування від цього змінюється? Ні, ставка податку не міняється. Якщо все залежить як від того, від кого отримується такий подарунок. Якщо від члена сім'ї першого ступеня спорідження, значить відповідно ставка податку нуль. Якщо від членів сім'ї, які не мають першого ступеня спорідження, ставка податку буде 5%. Отже, 0% і 15% – це досить велика вилка, як на мене. І чи варто тоді оформлювати договір дарування замість договору купівлі-продажу, якщо немає спорідненості, так? Ну, інколи ж ми починали з того, що хочете обманути державу. 15% – це для нерезидентів, так? Це стосується нерезидентів. Для резидентів – 5%. Я думаю, різниця 0,5% звичайно ж є, але тому що база оподаткування визначається, виходячи з експертної оцінки, оціночної вартості любого майна. Але я думаю, ризикувати в будь-якому випадку не потрібно. І я підтримую, якщо, скажімо, відбувається якийсь правочин між особами, які не мають споріднення, ну, якогось ступеня споріднення між собою, то тоді, звичайно, потрібно оформляти договір купівлі-продажу, де була б чітко визначена грошова оцінка такого майна. Тобто, за скільки відповідна людина продала таке майно, і воно було офіційно передбачено, так? Так, як ми говорили. І от почули ми про те, що інколи дарують частину майна, наприклад, частину квартири. Ми мусимо думати на кілька кроків вперед. Анатолію, чим ризикують ці люди, коли дарують частину свого майна, наприклад, квартири, в якій вони проживають? Ну, почнемо з того, що, в принципі, є кілька особливостей, що для договору купівлі-продажу, що для дарування, що стосується частини. Якщо це частина, значить, є інший співвласник. Однозначно, тут вже ставиться питання про згоду цього співвласника на відчуження цього майна. Ну, з іншої сторони, тут що продати, що подарувати частину свого майна, треба бути готовим до того, що набувач того майна новий поставить вимоги про користування тим майном. Ну, тут варіантів є дуже багато, але от продовження теми того, що сказав пан Андрій, я б ще від чого хотів застерегти наших глядачів. Знову ж таки, навіть якщо йде мова про 5% податку, ну, від вартості об'єкта, значить, все рівно наші люди намагаються ще й від тих 5% якимось чином зменшити тих 5%. До чого я веду? Занижують майна? Ну, воно не настільки просто, але все рівно є випадки, коли занижується вартість майна. Або навіть, якщо дійсна вартість майна в експертній оцінці вказується одна, а фактично, ну, є випадки, що сам розмір, ціна договору купівлі-продажу більша, то вказують в договорі купівлі, скажімо, ту вартість, яку надав експерт, а не справжню. Ну, в моїй практиці, скажу відверто, були справи, коли майно, яке фактично було продано реально там за 500 тисяч гривень, по експертній оцінці коштувало 250. І потім в результаті того, що та особа, яка була продавцем, ну, заволоділа тим майном в результаті шахрайських дій, цей договір був
скасований, то коли постало питання про повернення коштів, то мова йшла тільки про ту ціну, це, до речі, те, що пані Юля говорила, яка була вказана в договорі купівлі-продажу. Це навіть, ну, договір купівлі-продажу, ніби все просто, але було вказано 250 тисяч. І хоча потім там ці потерпілі казали, та ми заплатили 500, ні один суд не бере до уваги ні покази свідків, ні інші недокументальні докази. Юлія написано... Васильовна, а от чи кидається одразу в очі, коли люди приходять оформлювати договір, так, що вони навмисно занижують вартість майна? І чи попереджуєте ви їх про можливі наслідки? Вартість майна може бути не нижчою, чим вказано в експертній оцінці. Може бути вказана більша вартість, наприклад, при договорі купівлі-продажу, але не менша. Не можуть навіть за меншу ціну продавати реально це майно, але має бути вказана та оцінка, не менше тої оцінки, яка вказана в експертному висновку. І, власне, коли мала би відбутися ця експертна оцінка? Адже коли майно оцінюють кілька років тому, а потім змінюються ціни? Ні, експертна оцінка має термін дії, тобто більше, чим, ну, офіційної немає такого терміну дії, але на практиці ми дивимося, щоб оцінка не була більшою, чим рік часу. За рік часу, я думаю, не дуже змінюються ціни. І, власне, хто робить цю оцінку і от наскільки це об'єктивно? Це роблять експерти незалежні, державних експертів нема, хочу підкреслити, але об'єктивність вони свою беруть з ринкової вартості майна. Тобто за основу беруть оголошення в газеті, і схожий вид майна, і таку експертну оцінку. І коли ми говорили про те, що люди дарують частину свого житла, так, можливо, вони думають на кілька кроків вперед. Якщо мама дарує частину житла сину, вона вже думає про те, що, можливо, потім цей син тоді буде оформлювати частину спадщини тільки на її частину квартири, так? Ну, хочу сказати, які на практиці тут є плюси, які мінуси, які ризики? Частки майна відчужуються тільки між першого ступеня споріднення. Не віддаровують частину майна чужим людям. Це, як правило, або діти, або внуки. І що стосується внуків, то, як правило, коли бабуся чи дідусь хоче подарувати своєму внукові майно, то внук зобов'язаний буде тоді сплатити 5% податку. І для того, щоб зекономити, щоб не платити податок, інколи можуть замість договору дарування реального посвідчувати договір купівлі-продажу в цілях економії коштів. Хочу сказати, це реальна економія? Так, хочу сказати, що 5% податку від, скажімо так, експертної оцінки – це чимало. Чимала сума може бути. Це може бути і 5, і 10 тисяч, в залежності від вартості майна, звичайно. Тому інколи і такі вдавані договори роблять. Але, як правило, це от між внуками і бабусями, дідусями. Чужим, зовсім незнайомим людям я б не радила робити договір дарування. Крім того, якщо чужі між собою люди, то тут знову ж таки йде податок. Тоді вигідніше посвідчувати договір купівлі-продажу. О, інколи драми розгортаються і серед найбільш споріднених людей, так, Анатолію? Які тут є ризики? Ну, ризиків тут також є багато. От що, знову ж таки, повернемося. Тому що це питання дарування чи купівля-продаж. Не так легко от розібратися в цих всіх нюансах, але однозначно, ну, я вже сказав на початку передачі, про те, що як один, так і другий договір може бути визнаний недійсним або може бути розірваним. Але для договору дарування Цивільний кодекс чітко передбачає певні підстави скасування цього договору дарування. При цьому ще є один нюанс. Є таке поняття, що договір дарування укладається з умовою наступної передачі майна. Тут також є ризики, тому що ніби домовилися, що от я тобі щось подарую, потім, в принципі, особа має законні підстави відмовитися, як одна сторона, так і інша, від цього договору дарування. Звичайно, передбачити всі ризики, всі оці підводні каміння практично неможливо. Тому, знову ж таки, я кажу, необхідно укладати той вид договору, який фактично відбувається. Тобто, якщо ви даруєте, реально даруєте, значить, без будь-якої плати, без будь-яких умов, значить, це повинно бути дарування. Якщо ви
продаєте, значить ви продаєте. І вказуйте ту вартість, за яку дійсно відбувалася купівля-продаж. Так, звичайно, ну дійсно там 5-7 тисяч гривень може бути сам податок оцих 5%. Ну, але з іншої сторони ви будете збережені від того, що в подальшому, як навіть при розірванні цього договору, вам повернуть. Є можливість повернути ті затрачені кошти. Отже, людина має бути готова до того, що вона має а – заплатити вартість, б – заплатити мито, с – заплатити податки. І послуги. Ще, і послуги, так. Якщо людина придбала квартиру кілька місяців тому або продала земельну ділянку, скористатись житловими субсидіями не вдасться, чула я таке. Внесіть, будь ласка, ясність. Так, дійсно, якщо ми говоримо про житлові субсидії або про такий вид соціальної допомоги, як допомога малозабезпеченим сім'ям, то відповідно до порядків надання цих видів соціальної допомоги передбачено, що якщо протягом 12 місяців перед зверненням за допомогою людина здійснила покупку там житлового приміщення, автомобіля або інших товарів тривалого вжитку, сума яких перевищує 10 прожиткових мінімумів для сім'ї, то відповідно вона права на призначення цих видів допомоги не має. Тобто це 12 місяців допомога не призначається від моменту купівлі-продажу. Від моменту купівлі, точніше. Що стосується продажу майна, то всі види допомоги, які призначаються з врахуванням доходів, значить, відповідно суму, за яку було продано той чи інший, ну там чи будинок, чи інший вид там транспортного засобу, значить він повинен бути включений до сукупного доходу сім'ї при визначенні права на допомогу. Тобто, якщо людина продала житловий будинок, відповідно вона зобов'язана показати доходи від продажу в декларації про доходи при зверненні за призначенням того чи іншого виду допомоги. Пане Володимире, а яких саме допомог і яких саме пільг нас можуть позбавити? Ну, те, що, ми говорили про субсидії. Те, що я сказав, так. Значить, субсидії, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, ну, всі види допомог, які призначаються в залежності від доходу. Це може, ну, на сьогоднішній день це є допомога до 3 років. Тобто, є мінімальний розмір допомоги 130 гривень. А є допомога, яка, ну, тобто цей розмір може бути більший в залежності від доходу сім'ї. Тобто, якщо дохід не перевищує прожиткового мінімуму, відповідно, за попередні 6 місяців, відповідно, призначається ця допомога по догляду за дитиною до 3 років у більшому розмірі, ніж 130 гривень. А взагалі, от звідки соціальні служби можуть дізнатися про те, що з майном відбувалися якісь маніпуляції? Людина мала би включити ці доходи, так? Звідки вона має принести власне звітку? Власне, вона не повинна, ну, вона і чи може при вона не повідомити про це? Звичайно. При зверненні за допомогою є такий в переліку документів є декларація про доходи і майно. Тобто людина самостійно вписує в декларацію ті види доходів і майна, які, відповідно, вона отримала або має у своїй власності. Це, а якщо не вписала, земельна ділянка, яка відповідальність? Ця декларація заповнюється на підставі документів відповідних, які підтверджують. Тобто, в даному випадку відповідальність бере на себе людина, яка заповняє декларацію для призначення цієї допомоги. В органах соціального захисту населення для уникнення зловживань зі сторони, там, як особи, яка звертається за допомогою, можливі випадки, там, коли, наприклад, подається довідка про доходи підприємством і там свідомо занижується, або там інші випадки бувають з вказанням недостовірних відомостей про доходи, то в органах соціального захисту населення є така служба, як служба державних соціальних інспекторів. Ці службовці, державні соціальні інспектори, вони мають право вибірково проводити перевірку оцих декларацій, цих довідок про доходи, інформації про майно, яке перебуває у власності, шляхом або відвідування підприємств, наприклад, якщо це йде мова про довідки про доходи, тобто вони мають право звернутися до підприємства для того, щоб підтвердити достовірність виданої довідки. Вони мають право, крім того, слід зазначити, що людина, коли звертається за призначенням того чи іншого виду допомоги, вона дає згоду на те, що інформація, яка подана в неї в декларації, може бути перевірена. Тобто,
вона вже попередньо погоджується на те, що ця інформація, яку вона зазначає в декларації, може бути перевірена. Відповідно, державний соціальний інспектор чи головний державний соціальний інспектор має право прийти до цієї сім'ї для того, щоб безпосередньо на місці, як то кажуть, обстежити матеріально-побутові умови проживання цієї сім'ї. Крім того, шляхом запитів до різних установ, це так, як і до підрозділів колишньої податкової інспекції, до бюро технічної інвентаризації, до служб ДАІ там, і так далі, і так далі, до всіх компетентних органів, які мають інформацію про майно, яке перебуває у власності даної особи, або мають інформацію про доходи, які ця особа отримала. Відповідно, державні соціальні інспектори мають право звертатися із запитами для підтвердження або спростування тієї інформації, яку зазначила особа в декларації про доходи. От, власне, яка роль податківців в тому, що відбувається в цих перевірках, так? Роль податківців в частині підтвердження правомірності зазначених у декларації, які подаються, так, до соціальної служби відомостей. Що дійсно соціальні служби звертаються до нас із запитами і державні податкові інспекції на місцях відповідно мають інформацію згідно наших баз даних, які надходять до нас з центрального рівня, мають інформацію про всі види доходів, які отримує громадянин на території України. І, звичайно, ми надаємо цю інформацію відповідним державним установам, яка необхідна для здійснення їхньої діяльності. І під час прийому громадян головою обласної державної адміністрації нам довелося почути таку доволі моторошну історію. Люди, можна навіть так сказати, потрапили в біду. Давайте переглянемо цю історію. 42-річна Оксана Козак з села Великі Вікни Незбараського району, мати 13 дітей. Має компенсувати державі 43 тисячі гривень. Отримувала соціальну допомогу на дітей, продала старий будинок, щоб зробити ремонт у новому, яким сім'ю забезпечила держава. Продавали будинок старий, бо не могли встановити хату, ту, що нам дала держава, розумієте, ми своїм коштом її реставрували. Вони вроді зробили, але що підлоги нема, все гниле, бетон кругом, діти хворіють цілими зимами, штукатурка сипеться, треба було всі потолки поміняти, всю підлогу, стіни якоюсь вагонкою оббити, щоб діти не мастили, тому що нас просто почали прижимати, казали, що лишать батьківських прав, якщо ми не наведемо порядок. Почали медики постійно приходити, а зараз вже 2 роки медиків нема, встановили хату. І ми залізли в борги так, що треба було продати будинок старий, ми продали. Значить, Юрій з нами обманув, бо сказав, що недорого встановити документи. От. А там дійшло до 20 тисяч нам, а 12 тисяч гривень ми тільки взяли налічними. Але ми соціально отримали, і нам треба повернути тепер 43 тисячі за соціальну, розумієте, за півроку. От, получається, 12 тисяч ми взяли за хату, то даром хату даром, і ще 30 тисяч маємо доплатити. Там же ж ніхто не питає, скільки ви взяли за хату. А є оцінка майна. Оцінку майну нам вкинули, як би сказати, в доходи. Тепер ми державі маємо повернути. Я до соціальної не маю, вони по закону діяли. Просто адвокат нас просто обманув. Отже, чи повернуть багатодітній мамі хоча б частину тих коштів? Ну, власне, тут йде мова не про повернення багатодітній матері, а йде мова про повернення цією сім'єю тих коштів допомоги, які вони отримали, ну, як виявилось, безпідставно. Тому що при призначенні допомоги, от за цей період, про який йде мова... Чи повернули вони вже ці кошти? Ні, вони ще не повернули, тому що, ну, це велика сума, звичайно, що одномоментно, тим більше така сім'я цих коштів повернути не може. От, будуть повертати? Згідно законодавства, вони зобов'язані це зробити. Якщо сума допомоги виплачена безпідставно, відповідно, ця сума допомоги має бути повернена державному бюджету. Чому виникла така ситуація? От, як ми розбиралися, при зверненні за державною соціальною допомогою, те, що я казав, подається декларація про доходи. В даному випадку сума, яка зазначена в договорі купівлі-продажу, у декларації не була зазначена. Взагалі були відсутні відомості про те, що ця сім'я здійснила акт продажу будинку. От. Але
відповідно, була призначена державна соціальна допомога, відповідно, цей розмір державної соціальної допомоги, виходячи з того, що сім'я є багатодітною, був значний. От. І при наступному зверненні за соціальною допомогою, там, ну, в ході розмови виявилося, що жінка якби сказала, ой, ми забули задекларувати оцю суму. Відповідно, вона написала заяву з проханням перерахувати суму державної соціальної допомоги за минулий період з врахуванням оцієї суми доходу, отриманого від продажу будинку. Враховуючи суму чи вартість, за які сім'я продала будинок, яка зазначена в договорі купівлі-продажу, при проведенні розрахунку розміру допомоги державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям встановлено, що на той період часу, за який вже сім'я отримала кошти, вона не мала права на допомогу взагалі. Тому що, ну, включивши суму доходу, якби, ну, виявилося, але що... Але насправді їм потрібна допомога? 13 дітей. Так насправді вони отримали кошти від продажу будинку, які вони зобов'язані були задекларувати. І якщо в декларації, якщо, ну, в загальному обсязі доходу включити ще й вартість ту, яку вони отримали від продажу будинку, то просто-напросто права на державну соціальну допомогу на цих 6 місяців ця сім'я не мала. Але всі ми розуміємо ситуацію, що 13 дітей, батьки, вони десь мають жити, так? Разом з тим ми діємо виключно в межах і в спосіб, визначений законодавством. Тобто, якщо є безпідставно отримана сума допомоги, вона повинна бути повернута. Звичайно, що не йде мова про те, що ця сума має бути повернена одномоментно. І виключень не буває. І виключень не буває. Ну, звичайно, що, ну, якби в даному випадку, згідно з законодавством, виключень не буває. Якщо сім'я має, ну, не згідна з рішенням відповідного управління соціального захисту населення, звичайно, що вона має право позиватися до суду і розглядати це питання в судовому порядку. І ще тато родини сказав таку річ. Ми хотіли встановити документи. Сказав нам адвокат, що це буде дуже легко зробити, а насправді, коли почали відновлювати документи, то влетіли в досить велику суму, так? В інтерв'ю там була така інформація. Якщо... Яких помилок припустилася ця родина, чи можна сказати, не подивившись документи? Якщо відверто, то я і не зрозумів, про відновлення яких документів йде мова. Ну, з власної практики можу десь передбачати, що це майно, яке було продане, скоріше всього, це було спадкове майно, яке вчасно не було переоформлено. Ну, в принципі, я думаю, Юля зі мною погодиться, що не було правовстановлюючих документів, необхідно було спочатку відновити ті, ну, інших тут в мене просто варіантів. Це наші здогадки, це лише, наші але здогадки, якщо б така так. ситуація склалася, то як треба правильно діяти, щоб не потрапити в таку ситуацію? Ну, завжди, якщо ти щось робиш з документами, потрібно звертатись до спеціаліста і проконсультуватися, навіть нотаріуса. Консультації у нас безкоштовні, тому краще 10 разів перепитатися, чим один раз помилитися і щось з документами неправильно зробити. І, панове, у нас не раз прозвучало те, що власник квартири, який її продає чи то дарує, може передумати. От що треба зробити, щоб він не передумав, а якщо передумає, то сплатив або компенсацію за моральний ущерб, або щоб люди, які вже, можливо, навіть і вклали якісь кошти, заплатили завдаток, щоб вони не постраждали? Нотаріусом передбачений такий вид договору, як попередній договір. Тобто попередньо обумовлюються всі нюанси, всі ризики, і навіть з тим, що покупець може не зразу оплатити суму за майно, а протягом певного періоду. Або в конкретно визначений день, визначений в договорі. І після того, якщо вже всі умови дотримані, вже посвідчується договір купівлі-продажу чи дарування майна. Тобто, таким Анатолію, якщо таке сталося, от передумали, так? Чи можна вимагати потім компенсацію за моральний ущерб? Маємо, бо ж передумати це... можуть зараз, можуть за місяць, можуть і за більший термін, коли вже почали ремонт там робити. Є поняття дійсно попереднього договору, плюс цивільним кодексом встановлено поняття завдатку.
якщо був сплачений завдаток, а в подальшому особа відмовилася від виконання своїх зобов'язань, вона зобов'язана цей завдаток повернути в подвійному розмірі. Знову ж таки, якщо завдаток внесений, а ця особа, яка хотіла купляти, відмовилася від купівлі-продажу, в такому випадку продавець завдаток не повертає. Тобто захищена як одна, так і друга сторона цивільним кодексом. Ну, але, знову ж таки, перш ніж укласти будь-який договір, звичайно, треба кілька разів подумати, проконсультуватися спеціалістів. Починаючи, я вважаю, як в нотаріуса, так і в податковій, щоб потім не виникло питань, що з податкової приходить повідомлення, ви там здійснили таку-то угоду, заплатіть, будь ласка, податок. А людина не знала про те, чи вже гроші потратила. Ну, бувають різні випадки. Тому повірте, що такі угоди укладаються не кожен день і навіть, скоріше всього, не кожен рік. Тому для укладання угод на значні суми, що стосується нерухомості, земельних ділянок, я вважаю, потрібно потратити свій час, підготуватися і зберегти в подальшому і нерви, і гроші, і все інше. Якщо все ж таки так сталося, оформили договір дарування, потім сторона передумала, але ж був факт передачі грошей. Чи це взагалі можна якось довести в якийсь спосіб, особливо якщо були свідки, так? Або, можливо, запис був, відеозапис цього всього. Ну, різне буває. Значить, Валя, скажу вам так, що позиція Вищого спеціалізованого суду, позиція Верховного суду, все, що стосується грошей, повинно бути документально підтверджено, тобто відповідними квитанціями, договорами. Покази свідків, там відео, аудіо, записи, як правило, судом до уваги не беруться. Вони би бралися при наявності законних доказів, а в такому випадку ні. І прийшов час підбивати підсумки. Чим же все ж таки керуватися, коли ми оформлюємо договір купівлі-продажу спочатку, а потім, якщо ми оформлюємо дарчу? Що треба знати, щоб не потрапити в біду? Отже, починаємо з договору купівлі-продажу. Ну, при договорі купівлі-продажу обов'язково спочатку як і продавцям, так і покупцям проконсультуватися і бажано з документами прийти, всіма відповідними, щоб нотаріус оглянув їх, подивився, чи нема, наприклад, в квартирі приписаних неповнолітніх дітей. Бо якщо є неповнолітні особи, то обов'язково нотаріус буде вимагати рішення органів опіки і піклування, щоб не зачіпали інтересів і прав неповнолітніх і малолітніх осіб. І, ну, звичайно, домовитись про вартість, якщо це договір купівлі-продажу, чи це, чи краще все ж таки вказати реальну вартість, за яку покупець продає, покупець придбає, тому що більше ризикує покупець, якщо в разі розірвання договору покупець повертає саме ту суму, яка вказана в договорі. Ну, а при договорі дарування встановити нотаріус зобов'язаний і сторони волю, що це справді є безоплатна передача майна і що воля дарувальника є вільна, його ніхто не заставляє, не примушує робити цей договір. А як це можна встановити? Ну, по особі, особа має ствердно відповідати, що так, це я хочу подарувати, мене ніхто не заставляє, крім того, нотаріус роз'яснює зміст статті, дає читати договір. Це не відбувається за 5 хвилин. Посвідчення договору, чи дарування, чи купівлю-продажу – досить клопітка робота. Можна сказати, навіть півдня займає нотаріуса, оскільки це, ну, об'ємна робота. Якщо є підозра, що на старшу людину, наприклад, тиснуть родичі, вона навіть може дати ствердну відповідь, але у вас може бути підозра. Нотаріус в такому випадку може відмовити у посвідченні договору. Тому що, ну, ніхто не хоче з нотаріусом, щоб їхній договір потім визнавали в судовому порядку недійсним. І як щодо терміну укладання угоди? Ми кажемо, що от є факт придбання, так, на півроку людина залишається без субсидій. От, напевно, немає значення, як і коли людина придбала це майно, так? Так чи інакше, все одно півроку, чи ні, можна якось все тут, це продумати? Звичайно, що не можна однозначно стверджувати, що якщо сім'я там чи особа придбала у власність там житловий будинок чи інше майно, вона однозначно буде позбавлена права на ці види державної соціальної допомоги.
Якщо у складі сім'ї, от, наприклад, в даному випадку ми говорили про багатодітну сім'ю, яка продала будинок, аналогічно вона могла його придбати. І в такому випадку, якби згідно з положенням, якщо цей будинок придбаний, відповідно, 12 місяців з моменту придбання вона не має права на цю допомогу. А разом її будинком забезпечила держава, так? Разом з тим. Ні, ну давайте ми говоримо вже про, наприклад, придбання. Разом з тим, якщо у складі сім'ї, малозабезпеченої в даному випадку, якщо ця сім'я є багатодітною, або в складі цієї сім'ї є інваліди, відповідно, в кожному районі, при кожній районі державній адміністрації, в місті Тернополі і в місті Чорткові, це відповідний виконавчий комітет міської ради, є відповідні комісії по розгляду таких от проблемних ситуацій. І за рішенням комісії на підставі обстеження матеріально-побутових умов можуть прийматися рішення про призначення або відмову в призначенні державної соціальної допомоги або житлових субсидій от таким сім'ям. Тобто не можна казати, що держава от сказала все, 12 місяців позбавлена будь-яка сім'я права на це. На загальних підставах, звичайно, що в такому випадку ми повинні слідувати букві закону і цій сім'ї буде відмовлено в призначенні державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям або житлових субсидій. Але враховуючи конкретні обставини, які є в тій чи іншій сім'ї, на підставі розгляду і рішення комісії, ця допомога може бути призначена. Анатолію, ваша лепта. Побудову алгоритму, як правильно придбати житло? Як правильно придбати житло, я вже коротко сказав, але, Валя, я би ще хотів звернути увагу на один такий момент. Останнім часом, на жаль, дуже багато до мене звертається людей з приводу транспорту, автомобілів. Що я мав на увазі? Були в свій час скажімо, вони вважають, що вони купили автомобіль, фактично взяли його по дорученню. На даний момент випливає, цей, хто фактично є власником номінально, мав чи борг, чи розлучився з дружиною. І цей автомобіль стає предметом або боргових зобов'язань, або поділу майна. І знову ж таки, це наше намагання нібито там зекономити, на даний момент, наскільки мені відомо, виписується довідка рахунок при продажі автомобіля. Звичайно, генеральне доручення коштує набагато дешевше. Але зекономивши там якусь 1000 гривень, фактично втрачається цей автомобіль. Чула, що навіть житло можна також... Є випадки, коли продають за дорученням, бо людина, яка його продає, наприклад, працює за кордоном. А інша людина, вона в той час, поки та працює за кордоном, намагається вирішити якісь справи. Так, але в дорученні повинно бути чітко вказано, що продати відмову імені майно. Тобто особа, яка дає таке довіреність, то обов'язково розуміє значення цих дій, і нотаріус обов'язково роз'яснює, що таке генеральне доручення з правом продажу, що особу можуть лишити без майна. Якщо особа на це згідна, то нотаріус посвідчує довіреність. Це не поодинокі випадки, що люди по довіреності продають від імені власника. Mm-hmm. На практиці рідко, верніше, майже ніколи нема такого, щоб довіритель потім оскаржував свої дії, цей договір купівлі-продажу, наприклад. Щодо житла, яке ми купуємо по договору, по дорученню. Знову ж таки, є також нюанси. Я дуже вважаю, що треба бути з цим обережним, все-таки уважно читати це доручення, якими правами наділений довірений, якщо я правильно називаю. Тому що, звичайно, має бути, як сказала Юля, чітко вказано, продати, там, відчудити таке-то майно, а ще бажано, щоб конкретно було вказано, яке саме майно має особа продати. Знову ж таки, закликаю до того, щоб перед купівлею нерухомості дуже уважно до цих питань підходити, особливо, що стосується заборон і так далі, і тому подібне. Відверто, я не хочу нікого лякати, але зустрічав такі випадки, що ніби приходять до нотаріуса, ніби от воно квартира без заборони, буквально через 2 хвилини потім виникає якимось чином заборона, там особливо це стосується, якщо правоохоронні органи накладають. А як покупець може це перевірити?
Якщо навіть нотаріуси буває помиляються. Тому я закликаю підходити виважено до цього питання і не робити спонтанних оцих дій. Просто, щоб кілька днів була підготовка, перевірити, попросити нотаріуса кілька разів перевірити, чи я не правий. Хочу сказати, що при посвідченні будь-якого договору відчуження нотаріус обов'язково перевіряє наявність заборон чи арештів щодо рухомого майна і щодо нерухомого майна по фамілії, по суб'єкту, по об'єкту. І, ну, на моїй практиці... складається ситуація, так як каже Анатолій, от на той момент, поки нотаріус перевіряє, ще не було заборони, а от буквально на наступний день заборона з'явилася. От як щоб тут було зрозуміло, я привожу конкретний приклад. Приходять люди до нотаріуса, ніби немає заборон. Оформляють договір купівлі-продажу. Виявляється, дня два перед тим вже була ухвала суду про накладення арешту на це майно. Поки вона ця ухвала дійшла до реєстраційної служби, нотаріус вже оформив. Це приклад з конкретної справи. Нотаріус оформив договір купівлі-продажу. Людина звертається в реєстраційну службу. Чомусь нотаріус не зробив, не перереєстрував. Звертається в реєстраційну службу за реєстрацією права власності, їй відмовляють, мотивуючи тим, що є ухвала суду про накладення арешту на це майно. Це конкретний приклад з конкретної справи. Тому просто треба якось виважено підходити до цих угод і дивитися, з ким ви маєте справу. Хотіла б сказати, що особа, яка заінтересована в тому, щоб майно не відчужилось, не продалося, це рішення суду, можливо, занесла би навіть наручно, щоб воно поштою не йшло, не втрачалося час попередити якось нотаріуса через реєстраційну службу, щоб внесли відомості в систему. Нотаріус не міг би відмовити у посвідченні договору купівлі-продажу, якщо в системі немає жодних обтяжень. Але, Юлія Васильівна, в місті маса нотаріусів, є кілька державних контор, так? База. Є ще приватні нотаріуси? База в нас на території України єдина. А в базу все ж таки мало би внести? Обов'язково ми робимо витяги при посвідченні будь-яких договорів. Незважаючи на те, що рішення було прийнято в п'ятницю. Так? Тут питання ще в чому, щоб було зрозуміло, це все-таки шахраєм виявився продавець. Тобто він взяв гроші, знаючи про те, що на майно фактично, звичайно, в його діях там і порушене кримінальне провадження з цього приводу, але, скажімо, покупцеві від цього зараз не легше. Грошей немає, квартиру вона не може на себе зареєструвати. В нашій ситуації, якщо в договорі купівлі-продажу вказана реальна ціна, тоді покупець фактично і не ризикував. Отже, алгоритм десь виглядає приблизно так. Перше, що має перевірити людина, яка купує квартиру, чи прописані там неповнолітні. Треба домовитись про вартість, вказати реальну вартість квартири. Так? Уважно читати доручення, якщо купує за дорученням майно. І по можливості дізнатися, чи немає заборони на продаж. Хоча це ніби мав би зробити нотаріус, але якщо є така можливість... Повертаючись, наприклад, до відчуження транспортних засобів, хотіла б сказати, якщо ця особа по довіреності придбала майно, немає зараз коштів на переоформлення договору купівлі-продажу чи на зняття з обліку в органах ДАІ, то хоча б в нотаріуса перевірити наявність заборон в системі. Цей витяг надається будь-якій фізичній чи юридичній особі і коштує недорого. Я ще добавлю, Валя, взяти обов'язково розписку, що така-то особа отримала таку-то суму в рахунок майбутнього відчуження цього автомобіля. Також суттєво. І після того, як угоду уклали, обов'язково треба сплатити податки, так? Ні. Тут порядок чуть інший. Якщо є договір купівлі-продажу, то податок сплачується до нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу. Якщо є договір дарування, то платник сплачує податок у термін до 1 серпня року, наступного за тим, коли мав місце факт дарування. Тобто, бачите, скільки нюансів, все треба зробити вчасно. Тут дається певний кредит для платнику, тому що, якщо, скажімо, договір дарування оформляється у 2012 році, то такий платник має подати декларацію до податкової інспекції за місцем проживання до 1 травня 2013 року, і податок сплатити до 1 серпня 2013 року. Тобто, практично, у платника є рік часу, щоб сплатити податок. Однак, хочу також застерегти глядачів,
що Податковим кодексом України також чітко передбачені норми повернення податку у разі, коли відбулася сплата, але договір чи купівлі-продажу чи дарування виявився недійсним. В такому випадку платник податку також звертається до податкової інспекції за місцем проживання, подає відповідну декларацію, подає відповідні підтверджуючі документи і документи, які підтверджують сплату ним цього податку. І платнику податку в термін 60 днів з моменту подання декларації повертається відповідна сума податку, яка була сплачена внаслідок того, що, скажімо, такий договір, ну, той чи інший визнаний недійсним. І якщо людина користується пільгами, так, вона ще й має звернутися у виконавчий комітет, щоб обстежили житлові умови і розглянули цей конкретний випадок. Ну, найперше вона звертається, якщо вона виявила бажання отримувати чи житлову субсидію, чи соціальну допомогу, там, скажімо, малозабезпеченим сім'ям чи інше, вона звертається до органу соціального захисту населення найперше. Угу. От, заповняє... Чи є певний термін, в який треба звернутися, щоб його не просрочити? Ну, це коли вона виявить бажання, тоді і звертається. Як правило, житлові субсидії призначаються, ну, в основному, це тоді, коли зростає вартість спожитих житлово-комунальних послуг, тобто це восени, для того, щоб призначити на осінньо-зимовий період, чи на осінньо-весні, ну, будемо казати, на опалювальний період. Що стосується там інших видів соціальної допомоги, це коли людина виявить бажання, вона тоді може звертатися. Ну, як правило, допомоги, соціальні допомоги, які призначаються з врахуванням доходу, вони призначаються на 6 місяців. Тобто, по закінченню терміну отримання допомоги, вона, людина чи представник сім'ї повинен знову ж таки повторно подати певний пакет документів до органів соціального захисту для перевірки права на призначення цього виду допомоги на наступний термін. І отже, у випадку, якщо на загальних підставах призначити той чи інший вид допомоги цій сім'ї немає можливості чи немає підстав, значить, то тоді людині видається повідомлення, що на загальних підставах вам відмовлено в призначенні субсидії, і тоді людина за бажанням пише заяву на ім'я голови комісії відповідної, там, чи при виконавчому комітеті, чи при районній державній адміністрації, якщо це район, в районі. Відповідно, комісія на підставі цієї заяви розглядає її, ті матеріали, і приймає відповідне рішення. Якщо все знати, то і не так все складно виглядає, панове. А нашим глядачам хочу побажати бути багатими і щасливими. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!